Я є інвестором будинку по Інститутській 6Б. Це будував цивіл житлобуд Онишко Тамара Юрівна. І от вже ми чекаємо 12 років, ніяк будинок не здається. Будинок здався от недавно, ну без комунікацій. Тобто вона не довела його до кінцевої якби, експлуатації. І акти прийому передачі зараз нам на право власності вона не видає. Просить доплати, і ми не знаємо за що, тому що я по договору я вже все оплатив. І то є більше, я не знаю, про які доплати може йти мова. Вона повинна нам видати акти прийому передачі, ми повинні зробити технічний паспорт і заселитися в свою квартиру. Ну, вона не видає їх.